в голову Путину въебал. Ну за что? Как это не за что? Ухо аж оставил. А сейчас слева прошло. Беля ухо. Я правку на литр делаю. Минулий раз обстрілявся в нас. Тут ми тримаємося. Скажу так, дивіться, ніхто в снайпері не стріляє посів. Ніхто. Посівки тільки виносять мінуси. Роблять перше. Зробить пушку, швидко вистріл. Тепер вже проставляєшся. А далі? 450-400. Це буде набагато довше. І не на всіх прицілах, на касетці. Сітка є ж тактична. Він не стріляє по сітці. Ніхто. По сітці тільки виносять мінуси. Роблять перші. Зробують вистріл, швидко вистріл. А на перші. Так, я там буду сюди тебе. Там я побіжу в тебе. Может, не надо было правку делать? Теперь слева отвязал. Еще один патрон.